10 днів тому я ще був у Бахмуті, допомагав евакуювати поранених солдат. Ми перевозили їх у військовий шпиталь в Костянтинівці. З Міхаєлем Майером ми зустрілися в німецькому Штутгарті. І нам дуже пощастило, бо застати його в рідних краях майже неможливо. Вже півтора року від початку повномасштабної війни в Україні. Міхаель за кермом. У кінці лютого 2022-го німець, який виріс у маленькому містечку на кордоні зі Швейцарією, ніколи раніше не бував в Україні і не мав там друзів чи знайомих, взяв відпустку, сів за кермо мінібусу і рушив на інший кордон. О 5 ранку 26 лютого 2022 року я був на кордоні України та Румунії. Одразу пішов у супермаркет і накупив на 1000 євро їжі та напоїв для біженців, які прибували з України на потягах та пішки. Людей ставало все більше, а на кордоні не було ніяких палаток, не було представників Червоного Хреста чи інших організацій, тільки румунські волонтери і я. Тоді Міхаель обдзвонив усі великі німецькі транспортні компанії і попросив вислати на кордон автобуси. І почав возити біженців сам. На старенькому мінібусі до Берліна, Штутгарта, Дрездена. Туди, де були готові прийняти людей. До війни я працював у Швейцарії автомеханіком. Планував, що буду у відпустці 2-3 тижні. Але у перші місяці після повномасштабного вторгнення я звільнився з роботи. Є речі важливіші за гроші. І це життя людини. Спершу Міхаель забирав біженців з кордону, а потім почав їздити за людьми, які потребували допомоги в українські міста. В Київ, Бучу, Харків, Ізюм, Бахмут. В Україну німець віз гуманітарну допомогу, із України в Німеччину людей, які шукали порятунку від російських ракет та військових. Про мене дізнавалися завдяки соцмережам та сарафанному радіо. Коли ти евакуюєш людей, то вони розказують про тебе друзям, а ті далі і своїм знайомим. Мій телефонний номер передавали із рук в руки. Були дні, коли у мене було 700 повідомлень у WhatsApp. Зараз, звісно, вже набагато менше. Скільки разів він був в Україні, Міхаель не рахував. Жартує, у паспорті вже немає місця для штампів про перетин кордону. За півтора роки він наїздив 150 тисяч кілометрів і врятував від війни понад 1200 українців. Все це талісмани та подарунки від українців. Іграшки, військові кепки, шеврони. Є навіть подорожня книга. Люди пишуть в ній слова подяки. А одна дівчина була пасажиркою Міхаеля двічі. На самому початку війни я вивіз молоду дівчину, а через 2 тижні вона зателефонувала мені і сказала, що повертається в Київ, щоб забрати до Німеччини дитину, мати якої сильно пиячила, і погодилася, щоб ця дівчина стала опікуном. Ми домовилися, що я зустріну обох в Івано-Франківську, але потяг, у якому їхала дівчина з дитиною, попав під обстріл і зупинився біля Києва. Тоді я сказав: «Висилай геолокацію, я заберу вас звідти, де ви є», і зробив це. Що він робитиме після війни, Міхаель не думав. Нині в нього інші турботи. До вересня треба зібрати черговий транш гуманітарної допомоги. На початку осені, після короткої літньої відпустки з дітьми, Міхаель знову поїде в Україну. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».